І зараз зі мною на зв'язку Ігор Щупак, історик, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА. Добрий вечір, пане Ігоре. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи варто зараз проводити паралелі геноциду євреїв у Другій світовій, Голодомору і геноциду проти українців, які ведуть окупанти зараз? Дивіться, якщо брати сутнісні характеристики геноциду відповідно до Конвенції Організації Об'єднаних Націй, то ми бачимо, що російське керівництво поставило завдання не просто завоювання, а навіть фізичного знищення українців. І буквально вчора я прочитав, як один з російських депутатів в своїй промові сказав, самого поняття Україна не має існувати. Українець, такого слова не має існувати. Очевидно, що це має ознаки геноциду. Справа в тім, що ми знаємо, в 20 столітті людство зазнало кілька геноцидів. Це вірменський геноцид 1915 року, це голодомор українського народу 32-33-го, це голокост, внаслідок якого було знищено 6 мільйонів євреїв, знищення ромів, депортація кримли, кримсько-татарського народу. І якщо брати сутнісні характеристики геноциду, то є певні ознаки подібні. Хоча, звичайно, кожне порівняння шкультигає за приказкою, але, звичайно, є подібні речі в різних геноцидах. А класичним прикладом геноциду справді є Голокост. Скажіть, будь ласка, чи може все це завершитися якимось процесом, подібним до Нюрнберзького трибуналу, зрештою? Я переконаний, що це має бути і, очевидно, буде. Врешті, взагалі, відродження тоталітарної ідеології, на мій погляд, відбулося тому, що суд над нацизмом Нюрнберг, який ви справедливо згадали, він був, але не було суду над іншим тоталітаризмом, над комунізмом, над тим, що стали відроджувати у новій формі рашизму, путінізму в сучасній Росії. І, очевидно, ті сили, які започаткували цю війну, а ця війна Росії проти України, вона має імперський характер. Вона має агресивний характер з боку тоталітарного режиму, який поставив завдання відродження минулого, якого насправді неможливо відродити. Це те, що нагадує, що хапають мертві живих, що називається. Але імперська ідеологія вона справді була в Росії і до більшовицького перевороту, і за совєтської доби, і зараз фактично відроджується в Росії, відроджена. Щодо ідеології, Путін хоче привласнити перемогу в Другій світовій собі, але хіба що сліпий не побачить, що він копіює зараз якраз переможену тоді сторону. Чи не будуть, на вашу думку, такими самими і наслідки? Справа в тім, що в ідеології рашизму, путінізму міфи про Другу світову війну, точніше про Велику Вітчизняну війну в інтерпретації російських ідеологів, ця міфологія, вона є стрижним. Це необхідно для того, щоб консолідувати суспільство. На жаль, ще раз кажу, що в російському суспільстві панують імперські ідеї, панує шовінізм і зневажливе ставлення до сусідів, зокрема до українців. І ми це бачимо, що носіями такої ідеології є ледь не 90% російського суспільства. І справа в тім, що намагання присвоїти цю перемогу, воно хибне, воно неправильне, воно страшне, але ви ж знаєте, що було прийнято Верховною Радою рішення, що не можна монополізувати перемогу, тому що була спільна перемога Радянського Союзу, який справді зазнав найбільших втрат під час Другої світової війни, але в Совєтському
Радянському Союзі найбільших втрат зазнали Україна і Білорусь. Власне, тому і вони були запрошені до Організації Об'єднаних Націй як країни-засновники. І на відміну від Російської Федерації, до речі, яка не є країною-засновником, а були СРСР, Україна і Білорусь. Був величезний внесок країн Заходу, членів антигітлерівської коаліції, і ми бачимо дуже символічні речі. Цього дня, 9 травня, президент Байден підписує закон про ленд-ліз, і це вдруге в історії, тому що цей закон було підписано під час Другої світової війни, коли весь світ, демократичний, нормальний світ, об'єднався проти нацистського зла. Зараз очевидно, що головним ворогом демократії, людського життя є рашистське зло. Дякую. Ну, про ленд-ліз ми ще докладно розкажемо в нашому підсумковому випуску о 8 вечора. Я вам дякую за розмову. Це був Ігор Щупак, історик, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА.